Вітаю, друзі, весна, пора. Така, що треба все встигнути зробити. А зараз я вийшов для того, щоб побризкати. Зараз я тут сяду, легенько тут. Ой, хорошо. Вийшов для того, щоб побризкати пер'ї. Кількість пер'ю невеличка, але якщо його зараз не обробити, то хочеш не хочеш, навіть пропашну культуру буду садити, все рівно воно до осені заросте. Заросте дуже сильно. Потім йому ладу не даси. Вибирати вручну зараз уже трішечки не ті часи. Відповідно, будемо обробляти гербіцид. Гербіцид. Діюча речовина гліфосат суцільної дії, відповідно пропаде все, на що воно попаде. Начебто морози ранкові відійшли, ну це так по прогнозу, вже будемо дивитися завтра, що там. І температурка близько 15-10-15 градусів, я думаю, що мусить взяти. Ну і обробляти буду, дякуючи отакому цікавому оприскувачу 16 літрів. Так і багато носить з собою. Ой. Але все ж таки цікавий момент. Було питання, людині я відповідав, коли горить зелена і червона індикатор, зелений і червоний індикатор. Це для даної моделі з таким індикатором означає, що ще підзаряджати рано. Так що можна ще ним бризкати. За 2 роки, якщо я не помиляюсь, експлуатації заряджав я акумулятор раза 3. І в принципі можу сказати, що коробок себе повністю виправдав за цей час. Одне єдине це ось раз і оце 2. Це те, що постійно відкручується, закручувати через силу не можна, я б не радив, по той причині, що пластмаса зірветься різьба, якщо тут це ще викинеться, а там штуцерок, попробуй його ще такий знайди. Так що це така машинка. Насос, який збоку, я його так і не разочку і не попробував. І на сьогоднішній день не бачу сенсу. Якщо вийде з ладу насос, який качає воду, то, в принципі, може я і попробую. Ну, я думаю, що до того часу там і манжети, резинки потрухнуть. Ну, це я так думаю. А поки що будемо працювати. Легкий в користуванні. Всі вони типові. Змінюється тільки назва. Ну, а там уже кожному що більш до вподоби. Так що попрацюємо. Ну і ще такий мінус. Це ось ці упряж, так називаємо, ремішки, які зроблені із самого дешевого матеріалу, який тільки може бути. Ну і відповідно позав'язував я його, тому що на тому кріпленні, яке там стоїть, воно нічого не тримається. Так, і форсуночку я поставив. Зараз ми її. Форсуночку я поставив отак. Та, яка б'є отаким чином. Так, вода була, трубу провіряв, відповідно, ми її вигнали спочатку. Ну і так як у нас респіратор не використовується, то
розпилять треба як можна нижче до землі, для того, щоб не летіла пиль і не ковтали, звичайно. Добре, що в наборі йдуть різні форсунки. Відповідно, можна під любу культуру, під любу обробку підлаштувати. Зараз, допустимо, це, що я бризкаю, воно йде широкою полосою, не розлітається. Куди попало, б'є тільки там, де треба. П'ять літрів я розвів. Ну, а це дивлюсь таке, що, мабуть, і не вистачить. Хоча хто його знає. Тут латки невеличкі по квадратному метру. Так, це ще у нас. Чи тут я був? Просихає, так не видно, де ходив, де не ходив. Ця латочка ще. Ну і ті люди, які стоять перед вибором, чи купувати сучасний оприскувач на акумуляторі. Купувати треба однозначно. Одне єдине, що дивитися треба по виробнику, якому ви довіряєте. І на якість самого продукту. Тому що можуть продати вам що завгодно. Ну, я вибирав по якості пластмаси. Даний бачок зроблений із якісної пластмаси, яка пробула в мене вже 2 роки, мабуть. І нічого з нею, з пластмасовою, не сталося. Так, уже витікає. Так, хочу сказати, що розрахував я, якщо ніде не пропустив, то розрахував тютелька-тютельку. Цетьки пропустив 2 латочки. Оце раз не бризнув, і ото не бризнув. Ну, вже ж буду тоді чи фрезою, можливо, ще побризкаю, десь знайду. Хоча йшов я, де, мабуть, і бризкав. Ладно, не будемо гадати. Тепер сподіваємося, що воно все пропаде. Ну і будемо обробляти земельку вже окультурено.
Так що це такий оприскувач. Ззаді в нього вставляється ось сюди акумуляторна батарея. Вона, давай дивимо. Достатньо таке важка. Достатньо важка. Ну і якість, я вам скажу, самого продукту досить така висока. Це все знову ж таки візуально. Чому? Тому що багато про що говорить матеріал, з якого виготовляється той чи інший продукт. Так що, другою стороною. Так, і все. Обов'язково повинна бути, коли ви вибираєте, обов'язково повинна бути отака панель, яка забезпечує нашій спині, скажімо так, тепло. Тому що якщо напряму з пластмасою, без повітряних оцих зазорів, то під час оприскування, коли носиш 16, чи там навіть якщо 10 наливаєш, чи 5, то все рівно влітку спина холодтяне. А цього не повинно бути. Так що, оце ось таке. Оце модель, кому треба буде. Так що, оце такий апарат. Достатньо непоганий, ще раз повторюся. Ну а там уже кожен вибирає, який хоче. Головне, щоб попалось, скажімо так, нормально. Ну що, все. Задаємо питання, що знаю, відповім. На все добре, до нових бачень. Далі буде.